Час новин на 5-му рівно о 19-й із оглядом важливих подій цього четверга, 28 листопада. Росіяни вкотре масовано обстріляли Україну. Цієї ночі атакував ворог, зокрема, і Одещину. Через обстріл дві людини поранені, майже два десятки будинків зруйновані. Внаслідок ворожої повітряної атаки в обласному центрі виникли займання. Детальніше про наслідки удару у сюжеті Аліни Оганезової. Тітки також прилетіла прямо в дах, прямо в сам дом. Там, де вона і жила, і спала. Ну, слава Богу, що вона була тут, бо іначе її б не було в живих. І ми вже жили тут в чотирьох, виходить, чотирьох. Мама, папа та я і тітя Люба. От сьогодні в зранку в п'ятій, там десь в пів-шостій. То був той прильот, там воронка велика. Пан Андрій показує власний будинок та подвір'я. Каже, це щастя, що вся родина вижила. Сім'я переїхала на Одещину з Херсону, бо там залишилися без житла. Тепер потрапили під російський обстріл і тут. Я сам родом з Херсону, і мій будинок мого дитинства, він зруйнований. Це біля Антоновського моста. І мої батька, мати та моя тітка, вони приїхали сюди, бо там ми залишились без житла. Садиба розтрощена вщент, вирва біля будинку зовсім поруч. У хаті немає жодного вцілілого вікна. Чоловік вважає, що будинок треба знести та збудувати наново. Російські війська обстріляли Одещину сьогодні вранці. В обласному центрі через ворожий обстріл зайнялась пожежа в гаражному приміщенні. Рятувальникам вдалося її ліквідувати. Ця масована атака, вона, власне, з калібрів і починалася. Також попередня інформація є про те, що ракетоносії робили ці бойові пуски ближче до Новоросійського порту, де вони, в принципі, зараз в основному і знаходяться. Що стосується самої атаки, вона дійсно була і по Одещині, і по Миколаївщині. Якщо говоримо за калібри, виникли проблеми з електропостачанням, але це превентивні заходи, які, відповідно, провели Укренерго. І наразі в певних районах області та міста, зокрема, немає постачання електроенергії. Сподіваюсь, найближчим часом це вдасться відновити. Через повітряну атаку окупантів в Одеському районі пошкоджені майже два десятки приватних будинків, газогін та господарчі споруди. Є поранені. Гучно було, був зрив, а потім зривалось, мабуть, ще 5 разів. Ну, типу, як зривалося, я не знаю, касетка зривається, ну, таке відчуття, що потім ще були зриви. Тому що в нас було дуже димно і воняло гарно. Тут, походу, десь щось горіло, але ми не поняли в ту ситуацію, ми не могли навіть вийти, бо в нас було завалено все. Зараз працівники комунальних служб розчищають завали та відновлюють газо та електропостачання. Аліна Оганезова, Сергій Іщенко, Одеса, 5 канал. Ну і про удари по окупантах. Українська розвідка спалила радіолокаційний комплекс під Лід у тимчасово окупованому Криму. Вартість установки – 5 мільйонів доларів. У прес-службі ГУР повідомили, окупанти розмістили станцію поблизу села Котовське, що у західній частині Криму. Підліт виявляє повітряні цілі на малих і гранично малих висотах, ба більше ще й за наявності складних перешкод. Комплекс використовують у роботі зенітно-ракетних комплексів С-300 та С-400. Нашу державу боронять не тільки українці. До лави війська приєднуються і добровольці з інших країн. У складі 25-ї окремої повітряно-десантної бригади служать двоє друзів із Франції та Нідерландів. Ще на початку повномасштабного вторгнення приїхали волонтерами. Але коли на власні очі побачили наслідки російської агресії, не змогли залишитися осторонь. Поспілкуватися із бійцями вдалося Єлизаветі Калітвенцевій. Військові показали, як розвідують позиції та розповіли, чому воюють за Україну. Розвідка позицій або ж рекогностування – одне з найважливіших та найвідповідальніших завдань у військовій справі. Особливо там, де тривають запеклі бойові дії, як тут, на Покровському напрямку. З бійцями 25-ї повітряно-десантної бригади вирушаємо на розвідку. Зараз ми їдемо на так звану рекогністировку, тобто розвідку позиції, з якою ми будемо надалі працювати. Ну, не сьогодні, але мається на увазі, що в наступні дні ми там почнемо працювати з цієї позиції. І відповідно, нам треба завчасно приїхати, подивитись кілька різних потенційних позицій, подивитись, чи вони нам підходять за різними факторами.
Швидка зміна позицій – навичка, яку військові здобули вже після початку повномасштабного вторгнення. Оператори дронів підбирають позиції за 4 або ж за 5 кілометрів від лінії зіткнення. Приблизно така відстань до росіян від ділянки, яку вивчають військові. На одній позиції оператори можуть працювати інколи по 3 місяці. Але є випадки, коли розташування необхідно змінити. Це залежить від того, як інтенсивно рухається фронт. Якщо в радіусі розташування позиції починають активніше літати російські дрони або артилерія, це тривожний дзвінок. Обираючи місце, звертають увагу на декілька важливих факторів. Рельєф, який потім розташування суміжних підрозділів, для того, щоб не було занадто багато скупчено різних робочих груп, бо це зайва небезпека і для нас, і для інших підрозділів. Тобто зрозуміло, що в будь-який момент будь-хто може допустити якоїсь помилки, спалитись, так би мовити, і піддати небезпеці не тільки себе, але і інших. Тобто, і цього бажано уникати. Не менш важливим критерієм є можливість під'їхати до позиції транспортом, звичайно, із РЕП-системою, а також наявність укриття, зокрема бліндажа неподалік або підвалу. Це нам зекономить просто сили і час, замість того, щоб готувати самим собі позиції, і витрачати на це ресурси, то далі знайти вже якісь готові укриття. Разом із Грутом на рекогностування вирушили двоє його побратимів – оператори дронів із позивними JB та Піт. Обидва не з України. З нами спілкуються англійською. Піту 27. Він родом із Нідерландів. На батьківщині почав кар'єру банкіра, проте у лютому 2022-го приїхав до України як волонтер. Вважає, що Україна захищає Європу. На мою думку, для Путіна, я не думаю, що це виключно про Україну. Це про те, щоб повернути імперію і Радянський Союз. І він це казав. Я не думаю, що він зупиниться на Україні. Я думаю, що він намагатиметься піти і на Балтійські країни також, на Молдову, на Польщу. Настільки далеко, наскільки зможе. Я думаю, якщо з ним вкласти домовленість, то йому не можна довіряти. Він буде продовжувати. Він буде намагатися йти знову і знову. Я думаю, що майбутнє і свобода Європи коїться тут. В Україні. Військові вважають, що загроза для Європи набагато ближча, ніж здається. Вони не відкидають, що обстріли можуть стати буденністю для Литви, Латвії та Естонії. JB – скорочений позивний від повного імені Жан Батіст. Родом із Франції. В Україні з березня 2022-го. Спочатку приїхав як військовий журналіст, але побачивши сутність так званої другої армії світу, не зміг стояти осторонь. Це важливо, ви знаєте, боротись за свободу. Якщо ми дозволимо росіянам забрати це, як вони взяли Чечню. Якщо ми дозволимо захопити Україну, вони потім захочуть взяти Польщу. Я не хочу сидіти на дивані, коли тут таке відбувається. Я бачив Ірпінь, Бучу та інші місця. І я зрозумів, що не можу просто дивитися. Саме тому я вирішив воювати. Вони можуть повернутися додому та будувати своє життя там, проте залишаються тут. Поза камерою кажуть, що Україна – їхня друга батьківщина. Потроху вчать українську і продовжують працювати тут, на перемогу. Разом із бійцями обійшли обрану ділянку. Через складну логістику кажуть, що ця місцевість не підходить для облаштування позиції. Покровський напрямок називають одним із найактивніших. Кінцева ціль росіян тут – захопити Покровськ. Активно російська піхота намагається просунутися ближче і ближче до міста. Конкретно наша 25-та бригада досить непогано тримає свою зону відповідальності. Працюємо по піхоті в основному. Тобто малі групи піхоти намагаються зайняти вигідніші позиції для себе. Ми їм цього не даємо зробити. Переважно FPV-дронами. Обстріли FPV-дронами стають інтенсивнішими. Окрім дронів, окупанти закидають артилерію, після чого запускають піхоту. Руйнувань у Донецькій області стає дедалі більше. Утім, не всі готові залишати рідні оселі. Вірять у Збройні сили та швидко адаптовуються до сучасних реалій. З Донеччини Єлизавета Калітвенцева, Дмитро Добіна, Сергій Малін, 5 канал. Щоб ви знали про всі злочини ворога, наша знімальна група фільмує події на фронті. На передову їздять не з порожніми руками, а з гостинцями для наших захисників. І все завдяки вашій допомозі. Якщо маєте можливість, просто відскануйте камерою телефону відповідний QR-код, який зараз бачите на своїх екранах. Долучайтеся, будь-яка сума важлива. Ми дякуємо вам за підтримку.
У Румунії перерахують голоси на виборах президента. Таке рішення одностайно ухвалив Конституційний суд країни. Відповідно до нього, Центрвиборчком має перерахувати усі чинні і нечинні бюлетені першого туру, який відбувся 24 листопада. Рішення зумовила скарга одного із кандидатів у президенти, який звинуватив Центрвиборчком у фальсифікаціях щодо голосів своєї суперниці. Вже у п'ятницю Конституційний суд розгляне вимогу скасувати перший тур виборів, яку також висунув один із кандидатів. Якщо цей позов задовольнять, то повторні вибори проведуть у другу неділю після дати анулювання результатів. Грузія відмовилася від переговорів щодо вступу в ЄС поки що тимчасово, до 2028 року. Про це заявив прем'єр-міністр Іраклі Кобахідзе. Країна остаточно звернула з євроінтеграційного курсу. Новообраний парламент вже затвердив новий уряд, у якому жодного місця опозиції. Та просто ігнорує роботу парламенту, де більшість мають проросійські сили. Тим часом у ЄС закликали провести нові вибори, демократичні. Та чи почують заклик у Тбілісі? Деталі далі у сюжеті. Грузинська мрія дедалі більше стає російською. Парламент, чиї повноваження не визнають ані опозиція, ані президентка, затвердив новий склад уряду. Одноголосно. Та й іншого результату не могло бути. Опозиція від першого дня роботи, 25 листопада, засідання ігнорує. Тому всі 84 депутати грузинської мрії хутко проголосували за своїх міністрів. Нові обличчя лише в трьох міністерствах. Уся решта – старі, перевірені, затерті кадри. Зберіг посаду прем'єр-міністр Іраклій Кобахідзе. Він із головної трибуни парламенту не забув розкритикувати опозицію за так звану антидержавницьку позицію. На жаль, ці люди досі називають себе опозицією. Сьогодні їхні місця порожні. Але треба сказати, що навіть якби вони сьогодні тут сиділи, ці місця були б такими ж порожніми, як зараз. Частина опозиційних депутатів вже написала заяви щодо складання своїх мандатів через невизнання результатів виборів. Та часу на їх розгляд у парламенту поки немає, каже Кобахідзе. Натомість розповідає про світле майбутнє, яке готує його уряд. Світле, європейське, лише цілком закрите російськими хмарами у вигляді законів, написаних під копірку з Москви. Чого вартий лише закон про іноагентів, який спричинив багатотисячні протести в країні, та все одно був ухвалений грузинською мрією. Наша місія, як зазначено в нашому гаслі та урядовій програмі, у тому, щоб рухатися до Європейського Союзу. Це буде складний шлях. У нас є приблизно 6 років попереду для приєднання до Європейського Союзу до 2030 року. Вони мають свої вимоги. Зрозуміло, що ми готові виконати всі умови, які не суперечать національним інтересам нашої країни. Але і в Брюсселі також мають продемонструвати, що вони поважають нашу гідність. У ЄС іншої думки. Кажуть, Тбілісі тотально розвернулося у бік Москви. Там закликають провести нові парламентські вибори. Європарламент ухвалив відповідну резолюцію. Стверджує, останнє волевиявлення відбулося з численними порушеннями. Тому голосування потрібно провести повторно. Вибори 26 жовтня не були ані вільними, ані справедливими. Про це свідчить залякування виборців, втручання у роботу спостерігачів і тиск на медіа. Останні вибори, на думку євродепутатів, стали ще одним проявом відступ України від демократії. It is rejected. Цілковита відповідальність за це на партії влади «Грузинська мрія», яка обстоює проросійські позиції. Причетним до порушення під час виборів називають прем'єр-міністра Іраклія Кобахідзе, мера Тбілісі і генерального секретаря партії «Грузинська мрія» Каху Каладзе, спікера грузинського парламенту Шалву Папуашвілі та колишнього прем'єр-міністра і проросійського олігарха Бідзіну Іванішвілі. Європарламент також закликає Брюссель обмежити офіційні контакти на рівні ЄС з грузинським урядом і парламентом. Фактично, євроспільнота згортає більшість програм співпраці з грузинським урядом. Грузинська опозиція не визнає результатів виборів. У понеділок відбулася багатотисячна акція протесту під стінами парламенту. Ми не визнаємо результати виборів, тому що це була спецоперація, проведена Росією проти інтересів Грузії. Тому ці люди висловлюють протест проти результатів виборів. Ми заявляємо, що навіть якщо грузинська мрія проводитиме засідання парламенту, це буде поза Конституцією, поза законом, і ми не визнаємо цей парламент.
Президентка Саломе Зурабішвілі також не визнає результатів виборів. Мені шкода всіх цих парламентарів, які сидять із закам'янілими обличчями, тому що знають, що вони є результатом сфальсифікованих виборів. Вони знають, що будуть замкнені в цій залі на кілька місяців або тижнів, де ніхто з них не має жодних прав. Але до її голосу мало дослухаються у грузинській мрії, адже повноваження Саломе Зурабішвілі закінчуються. Партія влади призначила вибори президента на 14 грудня. Вперше вони відбудуться через колегію виборників. У партії влади є свій кандидат – Михаїл Кавелашвілі. Це колишній футболіст і 18-й номер у списку грузинської мрії. Михайло Прудник, Антон Кучеренко, «П'ятий канал». Понад 2 трильйони гривень із державного бюджету підуть на фінансування української оборони. Володимир Зеленський підписав бюджет на наступний рік. В пріоритеті – фінансування сил оборони, закупівля та виробництво зброї, техніки і дронів, наголосив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Понад 420 мільярдів держава направить на соціальний захист, 217 мільярдів гривень підуть на охорону здоров'я, також держава виділить майже 200 мільярдів на освіту. Водночас розмір видатків рекордний – майже 4 трильйони гривень. Доходи перевищують 2 трильйони. Верховна Рада України ухвалила законопроєкт про держбюджет 19 листопада. 257 народних обранців натиснули кнопки «За». Попри те, що депутати Європейської солідарності та Батьківщини закликали повернути проєкт бюджету Кабміну на доопрацювання. Мінімальну зарплатню заморозили, підвищення оплати праці вчителів та військових також не передбачається. Водночас залишаються кошти на телемарафон – близько 1,5 мільярда, державні програми «Національний кешбек» і так звану «1000 від Зеленського». Відкрита, але частково. Представники Верховної Ради і українських медіа провели круглий стіл щодо проблеми висвітлення роботи парламенту. Порушили і тему відкриття засідань комітетів. Автори відповідного законопроєкту вимагають поновити прямі трансляції і допустити журналістів. Також представники медіа виступали за відкриття другого поверху Верховної Ради і поновлення онлайн-трансляції засідань. Нагадаю, після повномасштабного вторгнення парламент закрив свою роботу від журналістів із міркувань безпеки. Медійникам дозволили відвідувати Верховну Раду у травні цьогоріч, але з численними обмеженнями. Зокрема, представників медіа не допускають до зали засідань. Перебувати у парламенті вони можуть лише у приміщенні прес-руму. Коли я чую від народних депутатів, що ви нас не запрошуєте в ефір, і водночас ті самі народні депутати не можуть піднятися з другого поверху на третє, щоб дати коментар з приводу того чи іншого ухвалення того чи іншого законопроекту, то це, знаєте, ну, це має бути двосторонній рух, мені здається. На жаль, у нас із станом на зараз є ряд певних обмежень. Ряд певних обмежень безпекових, безпекових в тому числі в зв'язку з можливими ракетними ударами, в зв'язку з можливими замахами на перших і других осіб, які у нас все-таки можливі в умовах війни, і це було б вигідно агресору саме зараз. Саме тому зараз у нас діють ряд обмежень, які, на які є дуже багато нарікань. У Львові прикордонники 7-го загону встановили рекорд України, провели наймасовіший курс тактичної медицини. Цей день став справжнім марафоном знань і практики. Від лекцій про те, як діяти під час кровотеч, до тренувань, де кожен рух доводили до автоматизму. Організатори кажуть, це не просто рекорд, а тисячі врятованих життів у майбутньому. Далі про те, як такі заняття стають ключем для порятунку на фронті. Спочатку теорія. Інструктори пояснюють, як поводитися в екстремальних ситуаціях, щоб не нашкодити травмованому, а навпаки – врятувати життя. У вас позначка час має бути наполовину заклеєна перед тим, як його крутити. Якщо у вас вона заклеєна повністю, коли ви почнете крутити, ви не зможете звільнити саму руку. А далі – практика. Справжній іспит на швидкість і точність. Як правильно накладати турнікети та зупиняти кровотечу, учасники тренуються на собі та товаришах. Важкого нічого немає, тільки пробувати більше практики.
учасники 7-го загону встановлюють рекорд України. Найбільша кількість учасників одночасно проходить курс із тактичної медицини. До навчань долучилися військові, поліцейські, прикордонники, а також усі охочі онлайн. Серед учасників – військовослужбовець Владислав Чечур. Торік він зазнав тяжкого міновибухового поранення на Бахмутському напрямку. Через те, що турнікет був надто довго, довелося ампутувати руку. Та знання з тактичної медицини, каже, врятували йому життя. Я вже відійшов від точки штурму до тилової позиції, почав себе роздивлятись. З правої ноги зняв турнікет, з правої руки зняв турнікет, а з лівої руки вже не було сили зняти собі самому. Ніхто не хотів знімати мені турнікет, тому що в мене почався вже некроз крові, і якби зняли турнікет, то я би міг загинути і не дійти до точки евакуації. Тобто турнікет водночас він і рятує життя, ну а також забирає кінцівки. Інструктори наголошують, під час поранення вирішальною стає кожна секунда. Турнікет потрібно накладати миттєво, а кожен рух має бути чітким і впевненим. Відпрацьовували безпосередньо масивні кровотечі, бо це саме основна і саме критична загроза для життя. Людина може стекти кров'ю до 2 хвилин. Тактичну медицину потрібно проходити навіть кожен день, я би сказала. Якщо це безпосередньо діючим військовослужбовцем, її потрібно постійно повторювати. Вона забувається, люди можуть в паніці просто не виконати те, що має бути. Тут настільки треба відпрацювати саму деталізованість, що вас вночі можна було розбудити, кинути турнікет, і ви просто без зупинки швиденько її накладете. Кілька годин інтенсивних занять, і ось фінал. Представники Національного реєстру офіційно фіксують рекорд. Рекорд України у категорії масові заходи, а саме наймасовіше одночасне проходження онлайн і офлайн освітнього курсу для прикордонників з тактичної медицини «Допомагай собі, рятуй інших». Диплом, кількість учасників, які пройшли навчання, загальна кількість онлайн і офлайн – 1855 осіб. Рекорд України встановлено. Це не просто цифра, не просто суха статистика. Метою заходу було якомога до більшій кількості як військовослужбовців, так і представників інших правоохоронних органів донести ті ази до медичної допомоги, які потрібні в наш час, в наші важкі часи. Прикордонники тішаться досягненнями, але кажуть, найголовніше, що збільшилася кількість людей, які за потреби зможуть врятувати чиєсь життя. Анастасія Ярмоловська, Віталій Довгополий, Львів, 5 канал. Індичка до Дня подяки. У Харкові кухарі першої у світі кухні потягу приготували понад 1000 порцій святкового меню. Страви коштуватимуть переселенці, які тимчасово перебувають у Харкові. Частування приготували волонтери фонду американського благодійника Говарда Баффета. Оксана Недишпаренко продовжить. Кухарі першої у світі кухні на рейках у роботі фасують їжу. Цього разу меню традиційне для Дня подяки. Головною стравою американського столу на це свято є індичка. До фудтрейну цьогоріч доправили 15 індичок. Кожна заважила на понад 10 кілограмів. На приготування птиці пішло 2 доби. Вони майже добу маринуються і півдоби вони випікаються на низьких температурах. Тому, якщо чесно, так вже нанюхали, що з самого початку, що зараз вже хочемо, щоб ви покуштували. У фудтрейні кажуть, готується індик не складно, та в кожного кухаря є власний особливий рецепт. Тут він харківський. Кожен рецепт особливий. Кожен кухар додає якусь свою спецію, свою страву, свою любов. А це харківський рецепт. Першу кухню на рейках презентували минулоріч. Ідея належить фонду американського мецената Говарда Баффета, а втілення – Укрзалізниці. Ідея виникла 1,5 року тому, тоді, коли вже почалися визволяти території, і ми розуміли, що швидко потрібно надавати людям гарячу їжу. Так, в регіони, які позбавлені електроенергії, немає води, людям потрібно допомогти з гарячим харчуванням. За майже рік безперервної роботи кухарі приготували понад 1 мільйон порцій. Страви до Дня подяки куштуватимуть переселенці, які тимчасово мешкають у Харкові. Порції доправлять волонтери. Будемо розказувати об цьому празднику. Розповідаємо про це свято, про страви, індичку. Крім цього, будуть ще мафіни. Людям сподобається. Щодня в нас повністю завантажена машина. Водій працює без вихідних. Люди дуже вдячні, особливо, коли немає світла.
А надто взимку люди просто щасливі. З 15 індичок кухарі приготували майже 4 тисячі порцій. А після свята у фудтрейні готуватимуть нові страви. Оксана Чепуренко, Антон Віжас, Харків, 5 канал. Три крапки на цьому. Відстежимо події четверга і далі. Більше новин вже у наступних випусках. Ну а аналітика далі продовжить наш етер. Вже за кілька хвилин у марафоні «Незламна країна».